Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні вас чекає короткий огляд на 819-й OLED, який, буквально хвилину тому з'явився в українських магазинах. Тепер він є і у нас, і я дякую першому клієнту, хто замовив цей телевізор, тому що завдяки вам інші тисячі людей подивляться огляд. Отже, перше, чим відрізняється старий телевізор від нового або новий від старого, це пульт дистанційного керування. Нарешті компанія Philips кардинально змінила свої пульти. Якщо ви думаєте, що цей пульт такий самий, як у 8819 або там в інших телевізорах Philips, то ні. Це металевий пульт, тобто у нього бокова грань металева. Він вже не має взагалі батарейок, він заряджається через USB Type-C, як ваш сучасний iPhone 15 або інший смартфон на операційній системі від Google. Всі переходять на зарядку від USB-C, але цей пульт ще має сенсор руху, який вмикає на ньому підсвічування. Чи можна назвати це підсвічування ефективним, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але в цілому, в темній кімнаті під час вимкнення телевізора, воно, до речі, спрацьовує набагато краще, ніж в минулорічних моделях. Тому що там треба було зняти, і воно тут плавно включається і плавно виключається. Це я також помітив. Підсвічується в основному верхня частина клавіш та нижня. Є тут і цифрові кнопки, але вони підсвічуються вже не так ефективно. Все це направлено на те, щоб ви дуже швидко звикли до пульта, до його клавіш, а потім вже ви точно будете відчувати, що вам треба натиснути для того, щоб потрапити і або відкрити той чи інший додаток. Тепер стосовно самого телека, який до нас прибув, OLED 819. Перше, на що ми звернули увагу, це, дизайн, чесно, там ніжка помінялася, задня частина також з сабвуфером. Ви всі в курсі, що OLED-и 8-ї серії, тепер тільки 8-ї серії, йдуть з вбудованим сабом. Трошки я зменшив світочуттєвість камери, хоча зараз я ніякий контент не запускав на телевізорі. Що ми перше помітили, що телевізор став яскравіше. Виявляється, що пікова яскравість у нових моделей вже не 1000 ніт, а 1300 ніт. І ці телевізори нарешті будуть у великому діапазоні діагоналі, сподіваюся я. Тому що компанія Philips анонсувала нам 48 дюймів OLED 8 серії, 55 дюймів OLED 8 серії, 65 і нарешті 77 дюймів. Нарешті можна буде, я дуже сподіваюся на це, купити величезний якісний OLED з дисплеєм від LG, але з гарантією в 2 роки. Скажу вам чесно, чому багато наших клієнтів все ж таки зупиняють вибір саме на Philips? Тому що гарантія 2 роки на OLED – це важливо. Чесно скажу, зараз у нас в ремонті OLED-телевізор, якому вже трошечки більше, ніж півтора роки. Він зламався у клієнта, стрельнула полоса через весь екран, і телевізор, звісно, поїхав на сервіс. Що б було, якби на нього була гарантія 1 рік? Тому основна перевага купівлі, наприклад, на відміну від LG серії C4, яка буде продаватися разом з цими телеками, це, звісно, гарантія. Дисплей ви отримуєте той самий, але за допомогою налаштувань від Philips ви отримуєте більш реалістичну, на мою думку, картинку. Але якщо ви фанатієте від LG, від VBS, від пульта Magic Remote, ласкаво просимо. Тепер стосовно процесора. Це той самий Pentonic 1000, надпотужний процесор, який може багато чого робити, з максимальною частотою 2 ГГц, 4-ядерний, оперативної пам'яті тут 4 ГБ, частково пам'ять виділяється на роботи операційної оболонки від Philips для роботи Ambilight, там інших програм, Pentonic, там додаткового процесора Perfect P5 AI зі штучним інтелектом, тому в програмі AIDA 64 ви бачите 3 ГБ, а по факту в телевізорі 4. Вбудованої пам'яті небагато,
всього там виділено під ваші програми 5 гігабайт, а вільний простір внутрішньої пам'яті всього 3 гіга. Ну, багато програмочок не поставити, або треба все ж таки обирати, які програми для вас найважливіші. Що стосується Wi-Fi, нарешті підтримка Wi-Fi 6 вже є в цих телевізорах, вона тут присутня, але більш за все мене порадувало, що в новій серії 819, на відміну від 818, подивіться, що зараз відбудеться, нарешті додали AirPlay. Ура! AirPlay! Багато хто з вас користується телефонами Apple, а хочеться так просто запустити і транслювати цю картинку на екран. Подивитися фотки, подивитися кіно, запустити якесь відео з останнього відпочинку. Коротше, або транслювати ноутбук, показувати презентацію. Раніше це треба було робити через сторонні додатки і качати їх з Play Market, вискакувало багато реклами, тепер вам це робити не потрібно, у вас телевізор готовий до цього. Друзі, яскравість тут реально відчувається. Я зараз зменшив максимально яскравість камери, а все одно картинка здається пересвіченою. Тому давайте перейдемо безпосередньо до якості зображення. До речі, що стосується Android, 12-ї версії Google TV встановлено. Ви ж знаєте, що компанія Google прийняла рішення займатися тільки Google TV. Більше Android TV ми не побачимо на телевізорах. Ну, можливо, старих версій ще буде. А компанія Google вирішила всі свої зусилля зупинити на одній єдиній платформі, яка називається Google TV. Якщо ви думаєте, що це щось гірше, ніж Android TV, це те ж саме, просто з іншою оболонкою. Встановлювати ваші улюблені сторонні додатки ви так само можете. Ставте файловий браузер і встановлюйте собі додатки з флешок, з мешок і так далі, як ви хочете. У мене телевізор на Android TV, я жодного не маю стороннього додатку. Я користуюся Netflix, Sweet TV. До речі, там компанія Philips проводить акцію з подарунками. 3 місяці підписки на Megogo, Sweet TV і Star TV, якщо треба, ми надаємо разом з телевізором додаткову інструкцію, як це все діло активувати, тому звертайтеся. Ну і окрім цього всього, ми обов'язково кожен телевізор перевіряємо перед відправкою. Ось цей телевізор конкретно завтра будемо відправляти до нашого клієнта, бо він ідеальний. Я навіть плівочку на ньому не знімав, дивіться, тому вибачаюся ще раз перед вами за цей нюанс. Не повністю ви бачите антиблікове покриття, воно тут чудове, тому що плівочка цьому заважає. Якщо на вашому телевізорі є жовтенький ярличок, значить на ньому точно є плівка, її можна здирати. Якщо ярличка немає, будьте обережні, краще у нас запитайте. Я думаю, коли вийде огляд цієї моделі, можливо, ви ще побачите Sony сучасну, там 65-ку. Раніше апскейлом стосовно Full HD контенту до 4K хвасталася компанія Sony, і вони навіть перепльовували телевізори Philips. Зараз, вибачте, друзі, Sony просто пасе задніх за їхню ціну, вони не вправляються. І телевізор Philips, як ви бачите, зараз реклама транслюється в форматі Full HD чудово, просто відпрацьовує. Ну, серйозно, зображення дійсно класне і цікаве. Також телевізори Philips, як ви помітили, важливо обирають через те, що вони мають технологію Ambilight. Тобто це, так, матриця від LG. Можна сказати, що тут начинка LG, це той самий LG. Ні, це неправда. Телевізори Philips, вони використовують сучасні технології на основі матриці LG, але допрацьовують картинку, а за рахунок Ambilight'у ви отримуєте ще й неймовірні враження, тому що картинка, грубо кажучи, виходить за межі вашого телевізора. Що це вам дає? По-перше, я, як вже користуюся більше року своїм телевізором, я до неї звик. Багато хто пише, що це відволікає. Перші декілька там днів, можливо, пару тижнів ви будете звикати, а потім ви вже просто не зможете телевізор дивитися без цієї технології. Подивіться, я зараз вимкну цей телевізор, вимкну Ambilight, і це ж зовсім інше враження. Це звичайний OLED, так, показує круто. Ось ви можете уявити собі звичайний OLED від LG. Ось так він показує. Але в темній кімнаті, скажу я вам, воно допомагає вам дивитися його комфортно, цей телевізор, з комфортом для очей. Що я хочу сказати? Я зараз зменшив світочутність
суттєвість своєї камери. І можу сказати, що відчувається, що телевізор показує дуже яскраво. Давайте подивимося, в якому режимі у нас встановлене зображення. Зображення у нас встановлене в яскравому режимі, тому давайте поставимо режим персональний. Це трошечки зменшить навантаження на яскравість телевізора, і ми зможемо поговорити з вами про картинку. По-перше, хочу відмітити, що налаштування відкривається дуже швидко, дуже плавно, є плавність, і Android працює оптимально. Дякуємо компанії Philips за чудову оптимізацію. На жаль, в 2024 модельному році ми побачимо дуже мало телевізорів на операційній системі від Google. Це 819 серія або 7 серія звичайних LED-телевізорів, навіть без квантових точок, там WCG-екранів з низькою яскравістю, тобто ось такий розбіг. Але якщо ви хочете купити собі топовий телевізор OLED з OLED-технологією, то Philips – це правильний вибір. Так, що я вам можу сказати? В стандартному режимі також картинка однозначно яскравіша. У мене 807-й Philips. Я, повірте, знаю, що таке яскравість на OLED. Мені його вистачає з головою навіть в день. Але якщо у вас є запитання по яскравості, от ви сумніваєтесь, та OLED, напевно, не яскраві. Я міг з вами ще посперечатися 2 роки тому, що все ок. Але послухайте мене уважно. 819 серія, взагалі не задавайте мені таких запитань. Нарешті, ще більше яскравості. Ну, по суті, на 30% більше яскравість в телевізорі ви побачите. Чудова обробка процесором Perfect P5 зі штучним інтелектом, який буде підлаштовуватися під контент, який ви споглядаєте. Ось вам і максимальні враження від перегляду. Скажу відверто, включайте на ньому все, що ви хочете. Включайте на ньому телеканали, можете на ньому рожкову антенну підключити, хоча я собі це не уявляю, але спробуйте. Він буде завжди показувати на максимум того, що він може. Звісно, зразу скажу, я не люблю запитань стосовно такого плану, що слухай, так ти на ньому включи там Т2, або ти на ньому запусти там ролик в якості 144 пікселя, знятий на Siemens C60. Слухайте, ви чи збочинці якісь, чи що? Я на своєму телевізорі дивлюся Netflix, я переходжу в спальню, включаю той самий Netflix на LG, і я хочу повернутися в зал і включити його на OLED. Тому що я хочу годувати його хорошим контентом. Хоча він може справлятися і з поганим контентом. Ось я за що. Якщо ви купуєте такий телевізор, ну не полініться витратити 10 баксів на Netflix і завантажитися просто в цей вирій неймовірних вражень, тому що Philips підтримує і Dolby Vision, і HDR10, він все підтримує, що ще треба. Просто зараз Full HD вам. Реклама, до речі, добре, реклама не блокується YouTube-ом, хай показує. Подивіться, навіть Full HD контент просто шикарно показує, просто шикарно. І це враховуючи те, що я бачив сучасні телевізори від Sony, які могли похвастатися там, слухайте, ну картинка просто. У мене нема слів, що можу сказати відносно моделей. Я не думаю, що цей ролик варто розтягувати на більший час. Ви давно вже дивитесь мій канал. Одразу скажу, що камера, на жаль, ми нібито втрачаємо деталі в темних частинах кадру, але це не так. В реальності я там бачу кожну там травиночку в темних частинах кадру, і телевізор відпрацьовує дуже круто. Ambilight вам допомагає. Я не бачу сенсу дуже розтягувати огляд на цей телевізор, тому що ви вже бачили 8-му серію минулого річну, ця серія стала ще кращою. Чому вона стала кращою? Тому що вона стала яскравішою. Тут стоїть сучасна OLED-панель нового покоління з використанням Deuterium тільки вже 2024 року, яка стала ще більш надійною, ще менш підвержена вигоранню. Чудові алгоритми зниження вигорання, тому, до речі, вам зразу скажу, якщо ви підходите близько до телевізора і помічаєте, що одна рамка у вас більше, а друга менше, от зараз ось ця рамка менше,
більше, а там менше. Телевізор незалежно від вас поступово на декілька пікселів рухає зображення, щоб зменшити ефект статичної картинки. Ну і звісно, OLED-и всі переходять в режим скрінсейверу, як раніше, знаєте, там, якщо картинка статична, він або вимикає екран і демонструє логотип Philips. Друзі, що стало краще? Стало краще зображення, бо воно яскравіше, ще більш потужний проц буде обробляти і доробляти всі необхідні моменти. Тому, якщо ви чекали нової лінійки, на жаль, сьому серію я не можу вам рекомендувати на операційній системі поки що. Ми з нею так познайомилися, не дуже вдало, на операційній системі Titan OS. А от якщо ви чекали оновлення восьмої серії, це те, що треба. Молодці. Тому що тут додали AirPlay, тут зробили класну, ну тут 12-й вже Google TV, тут зробили класну адаптацію, зробили плавність руху, зробили картинку ще більш глибокою. Та можна довго розмовляти, слухайте. Якщо ви питаєте, який телек краще взяти, там, може взяти краще міні-LED, там 55-й якийсь. Єдиний, напевно, телевізор, з яким мені було б цікаво порівняти, саме Philips, мабуть, це був би UXNQ від Hisense. Міні-LED топовий там з піковою яскравістю в 3000 ніт, якщо я не помиляюся, то було б цікаво порівняти. А так, у мене немає запитань. Вішайте телевізори правильно, відстань має бути приблизно. Зараз я заміряю. От зараз бачите, як Ambilight працює, поки ви дивитеся картинку в форматі HDR. Я вам заміряю, скільки в мене відстань від екрану, саме від екрану до стіни, 9 сантиметрів. Ідеально. 9-10 сантиметрів – просто ідеальна відстань для встановлення такого телевізора на стіну з Ambilight-ом. Беріть телевізор з Ambilight-ом, це неймовірні враження від перегляду. Друзі, щиро дякую за те, що ви підтримуєте мій канал, дякую, що ви поділилися цим відео. Якщо у вас є ще запитання стосовно цього телека, можливо, я щось пропустив, там, динаміку вам не показав. Ну, слухайте, я вже з цим знайомий, і ви, напевно, також. Якщо треба, подивіться мій повноцінний огляд на 818 модель. Там я багато цьому... Чи є сенс Local Dimming вам зараз вмикати, або там якийсь Judder Effect, все в нього ідеально. Це ідеальний телек для всього. Подобається 65-ка? Беріть краще. Поки ще є 818, вони трошки дешевші, але 65-ка, 819 не набагато дорожче. Так само і не набагато дорожче 55-ка, 819. Я б заради AirPlay і підвищеної яскравості також би краще б її розглянув. Ну, але, друзі, хто вже має OLED 818 або 807, не дуже там розстраюйтеся, все добре. Завжди технології крокують вперед, а ті, хто взяв там 718, то вам взагалі щастя велике, тому що вже сьома серія вже на Android не буде випускатись. Коротше, друзі, апскейл крутий, картинка крута. 10 разів вам одне і те ж саме повторюю. Дякую, що ви мене слухаєте. Слава Збройним силам України, слава Україні, героям слава. Дуже дякую вам за підтримку, дуже дякую за те, що ви на нашому каналі smartshop.kr.ua. І дякую клієнту, який обрав наш магазин. Ми завтра відправимо цей телевізор в дерев'яному флетбоксі, щоб він доїхав ціленький, прямо на адресу, щоб людина була задоволена. Дякую вам.